Школа номер 17. Тут ще у 2013-му відкрили перший в Івано-Франківську інклюзивний клас. Зараз у закладі навчаються 12 діток з особливими освітніми потребами. У нас зараз є 12 дітей у 8 класах. Вже у нас є початкові школи майже в кожному класі. У нас є в 8 класі, це найстарший клас, де дівчинка також інклюзивна форма навчання. Анастасія Микитина працює із дітками в 17-й школі уже 3 роки і проводить корекційні заняття. Це окремий індивідуальний план для кожного учня. Є дитини діагноз. Це інклюзивно-ресурсний центр дає такі карточки, там є діагноз. Рекомендації, так, наприклад, корекційні заняття з розвитку. І ми підбираємо програму, яка є затверджена міністерством, і працюємо по програмі. У школі навіть обладнали окрему ресурсну кімнату, де працюють із дітьми. Та сюди можуть прийти й інші учні, аби відпочити. Поділено на зони. Є зона для релаксу, зона для навчання. Є також у нас пісочок, де діти можуть прийти і просто заспокоїтись, побути наодинці, бо з різними настроями приходять. Спочатку батьки інших дітей були не в захваті від новації в школі, каже директорка. Проте із ними багато працювали та пояснювали необхідність інклюзії. Ми в житті не будемо окремій резервації жити, а ми всі разом будемо, тому маємо навчитися всі сприймати людей з особливими потребами, жити, допомагати їм, сприймати і їм теж з нами. Теж навчити, як вони мають з нами комунікувати. Загалом в Івано-Франківську на інклюзивній формі навчаються вже 136 дітей. З дітьми з особливими потребами працюють 32 школи. Найбільше таких дітей навчається в 17-й, 18-й, 24-й школі, ліцеї імені В'ячеслава Чорновола, 25-та, 1-та, 10-та школа. Якщо 2016-17 навчальний рік таких діток було тільки троє, минулого навчального року 65, то вже цьогоріч таких діток в місті Івано-Франківську у школах є 136. Найкращий спосіб виховати дітей добрими – зробити їх щасливими та навчити комунікувати з іншими. Задля того і потрібна інклюзія в навчальних закладах. Її фінансують і держава, і місцеві бюджети. Проте чи не найголовнішим у розвитку цього напрямку є усвідомлення людей, що всі діти рівні. Євгенія Губнілова, Уляна Мокринчук, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».